Його розшукують, а він святкує день народження. У Маріуполі правоохоронці зірвали свято злодію в законі і заразом викрили банду зловмисників. Громадянин Грузії Надір Саліфов за розбійний напад на Полтавщині перебував у міжнародному розшуку. Тож змінив прізвище та по батькові. У Маріуполі не лише святкував, а й мав намір встановити нові порядки серед злочинців. На іменини з'їхались і авторитетні ділки. Та в той момент, коли вечірка була у розпалі, до приміщення зайшли правоохоронці. Усіх пов'язали та доставили до відділку поліції. На своїй сторінці у Фейсбук про подію повідомив начальник кримінальної поліції у Донецькій області Артем Кисько. Наразі іменинник знаходиться в слідчому ізоляторі, а з його гостями ще будемо розбиратись, де в кого вилучені наркотики. Стосовно інших, перевіряємо законність перебування в нашій країні. Нині суд обрав запобіжний захід кримінальному авторитету Надіру Саліфову. Його будуть тримати під вартою 60 діб.